Мукачівці прощаються ще з одним героєм. Сьогодні у храмі схиляють голови та відправляють в останню путь Богу та Василя Васильовича. Мукачівця, який загинув смертю хоробрих, боронячи землі нашої країни. Василь Богут – уродженець Мукачева, який народився 3 липня 1973 року. Навчався в 20-й школі імені Олександра Духновича та запам'ятався вчителям та однокласникам світлою та доброю людиною. Закінчив фізичний факультет Ужгородського державного університету та отримав диплом інженера-фізика, за котрим і працював би й надалі, якби злощасна війна не обірвала його життя. Мою і прославлю його, долотою не ісполнюю, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святого Духа, і Хресної Великі віка. Після початку вторгнення країни-агресора на території нашої держави пан Василь добровільно вступив в територіальну оборону та отримав звання молодшого сержанта 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Служив в Донецькій та Сумській областях, де й поліг, захищаючи незалежність нашої країни. Господи Попрощатися з героєм України прийшли найрідніші друзі та побратими, які назавжди запам'ятають Василя як хороброго воїна та гідного сина батьків та неньки України. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого воїна. Завжди пам'ятатимемо подвиги наших захисників, історії яких назавжди залишаться на сторінках історії України та в наших серцях. Адже герої не вмирають.